У вівторок, 9 квітня, на українців чекає чудова весняна погода. Про це каже відомий синоптик Наталка Діденко. Вівторок продовжує чарівну весну. Завтра в Україні скрізь буде сонячно, сухо і тепло. Ідеальний синоптичний день, каже синоптик. За її даними, температура повітря впродовж дня 9 квітня становитиме плюс 21, плюс 25 градусів. У Києві також очікується суха сонячна погода з температурою повітря плюс 23, плюс 25 градусів. Насолоджуйтеся, порадила експерт з погоди. За даними погоди Уніан, поточний тиждень потішить українців теплом. Місцями очікується навіть спекотна погода. Отже, температура в окремих областях підвищуватиметься до літніх плюс 25, плюс 27 градусів. Так, 9 та 10 квітня у більшості областей стовпчики термометрів в день показуватимуть плюс 22, плюс 25. З середини тижня 11 числа очікується деяка зміна погоди. На заході, в більшості північних областей та на Вінниччині температура знизиться до плюс 16, плюс 19. Водночас на решті території стане ще тепліше – від плюс 22 до плюс 27. Згодом це зниження температури розповсюдиться по всій країні і наприкінці тижня по всій країні. Україні очікується близько плюс 18, плюс 22 градуси. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.